Слідопит. Мовчазні професіонали, майстри стрільби з лука та приборкувачі диких тварин. Так виглядає типовий опис цього класу. Слідопит – це воїн диких земель, майстер виживання на будь-якій місцевості, мисливець, здатний вислідити та вполювати найнебезпечнішу тварюку, провідник, який завжди знає безпечний шлях. Слідопити мають певний зв'язок з природою та використовують його, щоб творити заклинання подібно друїдам. Також нерідко разом із ними подорожують вірні звірі. Слідопити – зазвичай воїни дальнього бою, але є й такі, що віддають перевагу ближньому. Якщо ви плануєте знищувати ворогів здалеку, спритність – це ваша основна характеристика. Якщо ж ви вирішили спілкуватися з ворогами віч-навіч, то вам слід обирати витончену зброю або прокачувати силу. Не варто забувати і про мудрість, оскільки це ваша чаротворча характеристика. Слідопит може обрати заклятого ворога та улюблену місцевість. Такого ворога вам легше відстежити, а на улюбленій місцевості ви будете мати перевагу. Візитною карткою слідопита є закляття «Мітка мисливця». Вона дозволяє знати, де знаходиться ціль та посилює шкоду. Це заклинання багаторазове. Його можна перекинути на іншу ціль скільки завгодно разів, поки не закінчиться його дія. У книзі гравця описані два архетипи – мисливець та володар звірів. Мисливець – це вбивця монстрів, такий собі відьмак світу D&D. Він захищає цивілізацію від небезпеки дикого світу. Мисливці використовують різноманітні бойові техніки, щоб краще вбивати монстрів та не загинути самому. Володар звірів – це слідопит, що вірить у співіснування цивілізації та дикого світу. Разом з ним подорожує вірний звір. Це дає йому певні переваги у бою та полюванні. Якщо ви хотіли відчути себе Беар Гриллсом чи Арагорном, цей клас саме для вас. Вдалого полювання!